Любі брати і сестри, сьогодні ми продовжимо досліджувати Євангеліє від святого Івана. І насамперед ми згадаємо про те, який сьогодні день. Сьогодні у нас день апостольської ревності, який ще в народі називається Днем святих апостолів Петра і Павла і в деяких церквах. Я нагадаю, що ми святкуємо це свято за новоюліанським календарем, тобто разом із більшістю церков східних, західних, і ми дякуємо Господу за святих апостолів Петра і Павла. Церковні джерела стверджують, що ці два стовпи новозаповітної церкви стали мучениками в один той самий день під час переслідувань лютого імператора Нерона. Новий заповіт багато розповідає про цих двох мужів, які були ведені Святим Духом, про цих двох апостолів. Петро був з Господом Христом від самого початку його служіння і служив як речених учнів. І незважаючи на непохитну віру цього апостола, Писання свідчить також про декілька його падінь. Як от тоді, коли він докоряв Ісусові, про це ми читаємо Матвія, 16 розділі, вершах 21 по 23, ми знаємо про його потрійне відречення від Господа Христа. Про це записано в Євангелії Матвія, 26 розділі. А після Ісусового Вознесіння Петро далі залишався провідником у церкві. І про це нам сказано в книзі, особливо Дії святих апостолів. Павло, побожний єврей, відомий також як Савл, вийшов на сцену світової історії як переслідник церкви, про що він сам говорив пізніше. Після чудесного навернення, у якому Савлові з'явився сам воскреслий Господь Христос, Павло став могутнім проповідником благодаті Божої. Під час своїх трьох місіонерських подорожей, які детально описані у Книзі дій святих апостолів у розділі 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Павло пройшов сучасну Туреччину і Грецію. Новозаповідна оповідь про його життя закінчується тим, що Павла взято під домашній арешт у Римі. Про це ми читаємо в книзі дій святих апостолів у 28 розділі. Але ми маємо всі підстави вірити і говорити про те, що перед поверненням до Риму Павло побував у Іспанії. Про це він також мав такі плани і говорив про це з упевненістю, яку він мав від Святого Духа. Помолімось. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Милосердний, вічний Боже, Твої святі апостоли Петро і Павло отримали благодаті силу покласти власне життя заради Твого Сина Ісуса Христа. Зміцнюй нас, Боже, Твоїм Духом Святим, аби ми могли сповідувати Твою правду і завжди були готові покласти власне життя за того, хто поклав своє життя за нас. За Ісуса Христа, нашого Господа, який живе і царює з Тобою, Святим Духом, один Бог нині і по віки віків. Амінь. А зараз, любі брати і сестри, ми переходимо до шостого розділу нового заповіту до Івана Святого Івана. Ми читаємо вірші 52 і далі. Махонто ун прос алілус хой іудай легонтес пос дунатай хутос хімін дунай тін сарка ауту фагейн. Дуже цікава дискусія, тут сказано. Махонто. Ну, якщо ми подивимося слово, махомай. Суперечка постала між один одним алілус, між ним одним юдеями, які говорили. Ми далі читаємо вже переклад. Як це може він дати нам їсти своє тіло? Каже нам український переклад. Ну, знову ж таки, це слово сарка, воно означає плоть. Тому краще використовувати саме ось такий переклад, плоть. Тобто вони мають на увазі саме те, що каже Ісус, але розуміють його не зовсім вірно. Коли Господь каже в попередньому вірші хліб, який я дам, це моя плоть, яку я віддам для життя світу, і тоді юдеї, для яких сама ідея канібалізм була чужою. І ось якраз оцей розділ також спростовує деякі народні уявлення, дикунські забобони про те, що, мовляв, юдеям для випічки маци потрібна хоча б краплина людської крові. Ну, по-перше, юдеї кров'ю взагалі не їдять, оскільки вони притримуються постанови і правил старого заповіту. Тобто це заборонено Богом.
По-друге, а про людську кров тут взагалі мова не може вестися ніяк. Це робили справді такі чутки, поширювали люди, які хотіли посіяти жахливу ворожнечу між християнами та юдеями, аби налаштовувати, скажімо, українців проти євреїв, проти юдеїв, щоб була якась ворожнеча. Ну, хто за цими такими суперечками стоїть, ми добре знаємо, за ними стоїть сам диявол, який ненавидить Христа, який ненавидить його слово, ну і безперечно ненавидить також і єврейський народ, з якого вийшов Месія. Ми ж за покликом апостола Павла повинні ставитися до цього народу із повагою, з вдячністю, що саме з цього народу вийшов наш Спаситель Христос, пам'ятаючи про всю їхню історію, повчальну історію, історію славну, історію з падіннями, історію багатьох мільйонів віруючих людей. Отже, вони між собою сперечаються, як ми бачимо, час Христа, тому що для них споживання людської плоті це канібалізм, це Богом заборонено, це неможливо. І вони саме так приймають слова Христа, вони не можуть зрозуміти сутності сказаного Христом. Хоча Господь, звичайно, тут не говорить про споживання саме його плоті. Він говорить про те, що пояснить цю розмову далі. Ось що він що нам сказано. Ей пену наутойсу Ісус, амінь, амінь, легогумін, еан мі фагіте тін сарка ту гіу ту антропу кай піте ауту то хайма у кехете цуїн ен аутойс. А він говорить, звичайно, про споживання, про два види споживання. Перше споживання – це вірою, тобто вірувати у те, що Ісус Христос є Син Божий. Це дуже таке, знаєте, графічне, яскравий опис віри дає нам Господь. І він говорить про те, що той, хто вірує в те, що тіло і кров Господа, Сина Божого, віддане за гріхи світу, той має спасіння і вічне життя. Ну і, звичайно, він також говорить про друге споживання, не капернаїський, такий, знаєте, щоб наче відрізати якісь шматки тіла Христа. Він говорить про споживання містичне, таємниче споживання його тіла і його крові, але істинних тіла та крові у хлібі та вині Святої Вечері. І те, що ми називаємо причастям, тобто причащатися до Христа. Отже, Господь їм каже. А я читаю 53-й вірш, переклад. Ці слова більшість ми вже знаємо. Ну, нагадаємо, фагі, естіо, їсти. Він каже такі слова. Амінь, амінь, легохумінь. Тобто він говорить, що ці слова є незаперечною істиною. Завжди, коли Господь вживає цю фразу «амінь, амінь», він каже «істину, істину кажу вам». Тобто на це повинен звернути увагу і приймати ці слова як аксіому, навіть як в геометрії, так, є в нас такі поняття. Тобто її не треба доводити. Це дається Господом Христом. Він каже, якщо не будете споживати плоті Сина людського і не будете пити крові Його, то, він каже, ук ехете, це вживається тут ехо, діє слово означає мати, і воно вживається в сучасному, в теперішньому стані, в теперішньому часі. Цуейн ен аутойс. То не маєте в собі ви життя. Не маєте в собі життя. Можемо, звичайно, прикласти також, не будете мати життя. Якщо не будете споживати плоті сина людського і не будете пити крові його, то не маєте в собі життя. Крапка. Тобто, якщо ви не віруєте у Христа, якщо ви не майбутньому не стаєте, не також не відмовитеся виконати його заповіт про причастя його істинним тілом та кров'ю, ви в собі не маєте життя. Все. Тобто ви тоді залишаєтеся у духовній смерті, яка врешті-решт призведе до повної першої фізичної смерті і, по-друге, до вічної смерті, тобто до вічних мук у аду. Отже, Господь фактично каже людям, що віруйте в мене, споживайте моє тіло і кров, і ви тоді маєте життя, ви тоді живі. Якщо ж ви відмовляєтеся вірувати в мене, наче каже він, якщо відмовляєтеся
причащатися моїм істинним тілом та кров'ю, тоді ви в собі життя не маєте. Переходимо до 54-го вірша. Хо трогон му тейн сарка, кай піно му то айма, ехи зоїн айоніон, каго анастісо аутон тей есхаті хімера. Трокон. Трокон. Їсти. Ще одне слово називається цього. Він каже, той, хто їсть мою плоть, тісарка. Кайпінон, ну піно, це вже дійсно ми теж досліджували, п'є мою гайма, це теж ми словами раніше досліджували, кров має життя, це вислів ми теж знаємо, зоїн айоніон, має життя вічне. Каго, це сполучник плюс займенник, кай плюс его і я, означає анастісо, воскрешу його останнього дня, каже Господь. Ну, знову ж таки, мова йде про двоскладове споживання Христової плоті. Перше споживання – це духовний, який Господь особливо описує, якраз отут в цьому вірші про це нас навчає книга Злагоди. І це споживання відбувається ніяким іншим чином, як духом і вірою у проповідуванні та міркуванні Євангелія. А також другий спосіб у Господній вечері. Про це говорить нам на повне проголошення формули злагоди 7 розділ 61 пункт. Це для тих, хто цікавиться віросповіданнями Євангельської лютеранської церкви. Тобто, хто хотів би знати також про погляд отців-реформаторів на ось цей вірш. Бачите, які дуже, дуже серйозні слова. Як Господь прив'язує все до споживання його плоті, до споживання його крові, до віри в нього, у те, що його тіло ламається на прощення гріхів, у те, що його кров проливається за наші гріхи, у те, що він є ягнятком Божим, ягням істинним Божим, яке на себе гріх світу бере. На Христа на причасті, щоб ми також пам'ятали, що коли ми споживаємо Христове тіло, п'ємо його кров, тоді ми маємо життя вічне. І справді, коли людина вірує у Христа, довіряє Христові, вона буде хотіти мати цю спільність, особливу спільність, яка дається через оце таємственне споживання Христових істинних тіла та крові у Святій Вечері. Ми переходимо до 55-го вірша. Ігар сарксму аліфіс есті бросіс кайто хаймаму аліфіс есті посіс. Ось такі слова каже Господь. Ну, ці слова ви вже, напевно, знаєте. Саркс – це плоть, бо плоть моя істина є бросіс. Це слово ми теж чули бросіс – їжа, пожива. Господь каже, я вже використовую переклад – моє тіло справжнє або ж істинна пожива. Кайто гаймаму і кров моя аліфіс есті посіс. А кров моя істинний посіс напій. Кров моя істинний напій. Тобто, хто хоче мати саме істинну поживу, істинний напій, той має вірити в Христа. Хто хоче мати істинну поживу, істинний напій, хай споживає Христове тіло, хай п'є його кров, а тоді він буде жити. Ось так само, як людина не може жити без хліба і води, так само не можемо ми мати вічне життя без споживання Христових тіла або ж плоті і крові. Це неможливо, бо тоді ми обов'язково приречені до смерті, бо лише Христове тіло дає нам життя. Лише Христова кров дає нам життя. Це, знаєте, це як доєднати до апарату, скажімо, людина, яка є абсолютно виснажена, і ось перебуває на грані смерті, і раптом в неї починає вливатися пожива. І так само, коли ми віримо в Христа, або, наприклад, причащаємося істинним тілом і кров'ю Господньою, так само ми отримуємо цю поживу, ми оживаємо, ми покріплюємось у вірі в Христа, ми отримуємо знову прощення гріхів, ми долучаємося до Христа і маємо
життя вічне. Наскільки важливим є це споживання Христових тіла і крові. Бачимо, Господь знову і знову, знову і знову про це говорить. 56-й вірш, він каже: «Хо трогон му тінсарка, кай пінон му то айма, ен емо імене, каго ен ауто». Ще одна дуже важлива річ. Ми ці слова вже розглядали, ми просто прочитаємо переклад. Він каже: «Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває у мені». Той перебуває у мені. Ну, мену залишатися, ми це слово вже раніше розглядали, і ще будемо розглядати на нього, звертати увагу на нього, розглядати його. Хто споживає Христове тіло, хто п'є його кров, той перебуває у Христі. Бачите, іншого способу перебування в ньому знову ж таки немає. Знову ж таки, це двоскладове споживання вірою і участю у Святій Вечері, у причастці. І далі Господь, і далі ми можемо сказати, що Господь буде говорити про ці речі знову. І відповідно, знаєте, коли він говорить про це перебування, то це, власне кажучи, одна з головних тем, яка є у Євангелії від святого Івана, це і вона визначає взаємини не лише між особами Святої Трійці, але також між віруючими і Христом. Тут ми згадаємо також святого Бернарда, одного із святих Західної Церкви, який говорив такі слова: «Я бажаю слідувати з усіх моїх сил за Ісусом пониженим. Я бажаю того, хто полюбив мене і віддав себе мені, що він обнімав мене руками своєї любові. Він постраждав за мене, які постраждали за мене. Але я також мушу споживати, їсти пасхальне ягнятко, бо якщо я не буду споживати його плоті і не питиму його крові, то я не маю у собі життя». Одна річ – іти за Ісусом, каже святий Бернард. Інша – триматися його. Ще інша – їсти його, тобто виростати, споживаючи його. Іти за ним – це ціль життєдайна. Триматися його і привертатися до нього – це велика радість. А споживати його – це вічне життя. Ось такі слова промовив святий Бернард. А ми підемо далі і прийдемо до 57-го вірша. Тут теж прекрасно говорить наш Господь цікаві слова. «Καθώς απεστέλλεν μέχω ζων πατήρ, καγω ζωδιά τον πατέρα, καί χω τρόγον με κακεινός ζησέι δι έμε». Ці слова, в принципі, ми всі вже розглядали. Ми глянемо, какеінос – це і той, кай і екей. Як бачимо, греки люблять так поєднати слова разом. Не так часто, як це робить, скажімо, сучасні німці, але певна така річ у грецькій мові є. Отже, 57-й вірш ми прочитали, я прочитаю переклад. «Як послав, каже Господь, мене живий Отець, так і я живу через Отця, і той, хто споживатиме мене, житиме через мене. Син, народжений до Отця споконвіку, є одним із Отцем». Тут мова йде, звичайно, про взаємини всередині Святої Трійці. І також, звичайно, ці взаємини захоплюють і нас, і ми долучаємося до життя у Сині Божому. І яким чином ми говоримо, ми долучаємося до життя вічного, так що коли ми споживаємо Христа, тоді ми живемо через Нього. І далі читаємо ми наш текст, 58-й вірш. «Хутос естін хо артос хо екс урану катабас, ху кафос ефагон хой патерес, кай апефанон, хо трогон тутон тон артон, дзісей ейс тон айона». Ці слова ми вже, в принципі, теж усі маємо розглядати. І нагадаю, це слово «артос» – хліб. І Господь каже, це хліб, це є хліб, так? Хуто систем харт, який екс урану катабас, який зійшов, який з неба зійшов. Це хліб, який з неба зійшов.
І далі він переводить погляд юдеїв на їхню давню історію. А от у час, коли ще блукали пустинею, їхні праотці, він каже: не так, як батьки ваші манну їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Тобто перед ними вони мають набагато більше чудо, ніж манна, яка сходила із неба продовж 40 років, аби вони мали фізичне життя. Бо якщо їхні праотці євреїв споживали манну пустині, краще сказати, і помирали, то той, хто споживає Христа, той має вічне життя і переходить із смерті в життя. Ми про це ще будемо чути, коли будемо досліджувати далі Євангеліє, Євангеліє від святого Івана. Ось такі чудові слова каже Господь. Тобто манна, вона теж була прототипом Сина Божого. Але істинний хліб, оцей артос, є сам Господь Ісус Христос. Хто споживає Христа, той має вічне життя. І читаємо 59-й вірш, завершуючи наше дослідження на сьогодні. Таутай пен ен сунагогі, дідаскон ен кафарнаум. Ці слова ми теж, в принципі, всі розглядали. Це говорив він у синагозі, навчаючи в Капернаумі. Ну, надаємо слово дідаско, навчати. Дідаско. Господь навчає в синагозі. Як ми бачимо, він не оминає синагог. Він, коли є нагода, він в храмі навчає, в синагозі навчає. Чому? Тому що це все були зібрання Божого народу. І він був послали найперше до овець дому Ізраїлового. Ось це була місія найперша Христа. І який чудовий високий привілей мали юдеї слухати Христа во плоті, слухати Сина Божого в тілі, який прийшов до них, який такі чуда серне чинив, який прощав гріхи їхні, який їх навчав і який закликав, аби вони були із ним, аби вони вірили в нього, аби потім, коли запровадиться танець Святої вечері, споживали його істинне тіло, його істинну кров у хлібові та вині Святої вечері і мали прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Цей привілей, любі брати і сестри, маємо нині ми. Це привілей маємо ми, і звичайно, що аби молимося, аби Господь так покріпив нашу віру, щоб ми ніколи його не втратили. Адже коли ми віримо в Христа, ми маємо прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Коли ми горнемося до Христа, аби, чудові слова ми читали святого Бернарда, коли ми йдемо за ним і коли ми споживаємо його, то ми також маємо ось прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Хай Господь нас у цьому покріпляє, хай Господь нас на все це благословляє. А зараз помолімося. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, просимо Тебе, покріпи, Господи, віру нашу, Сина Твого Ісуса Христа. Господи, благослови, аби ми споживали завжди тіло і кров Христову, і мали вічне життя, і перебували у Христі, а в кінці успадкували життя вічне Царства Небесного. Господи, ми просимо Тебе також, Боже, у цей складний час покріпи нашу віру, захисти нашу країну, Боже. Оборони нас усіх Твоїм святим захистом. Потопчи, Боже, безбожну російську армію. Дай, Господи, Україні перемогу над злим, нелюдським, нелюдяним, жорстоким російським військом. Господи, благослови, щоб наші воїни, Боже, виконували свій вірно обов'язок під Твоїм проводом. Потопчи, Боже, ворогів наших. Будь командиром війська нашого, Господи. Знищи лютого ворога. Особливо, Господи, ми просимо захисти і поблагослови ще раз усіх наших воїнів. Особливо молимося за Ярослава Супротивами, Станіслава Супротивами, Олега Супротивами, Олексія Супротивами.
Олександр з братими, Кирил з братими. Боже, захисти усіх наших воїнів. Господи, ми також просимо, Боже, захисти мирних мешканців України. Ти бачиш, Боже, якою лютою ненавистю ненавидить нас Росія, як вона вбиває наших мирних людей, шлючи такі смертоносні знаряддя, ракетні, наносячи ракетні удари, стріляючи снарядами, катуючи, вбиваючи, Господи, українських громадян. Боже, захисти нас. Ти наша надія, будь нашою твердинею зараз і завжди, і по віки віків. Ім'я Христа. Амінь. Любі брати і сестри, хай Господь усіх вас благословляє, оберігає і захищає. Слава Ісусу Христу!